Підглядати гарно. Добре. Раз. Ти віддихаєш. Два. Раз. Два. Раз. Ой, отче, бачите? Раз. Раз. Два. Два. Раз. Два. А що за зарадка, що в плечах не хрупає, га? Ще? Раз. Так. А тепер 10 кругів. Хай Бог милує, слухайте. Буде. Страус. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Друга. А давайте хто більше з'їсть. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Оце зарадка наша. Лебедя не надо. Всім привіт. Давайте ласточку показуйте. Ласточка. Ізбушка. Але гарна. Самольотик. Боже. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Бардзо дінькую. А це що, ніби якісь... Ви ніби в тюрмі робили, так все знаєте, як людей мучити. Дуже класно. Ні, звісно. Примірно одинаково. Дуже гарно. Вам завтра завдання, мамочка, оце на 8 годин зарядка, щоб ви всіх пройшлися і зібрали на 58. А це хороша ідея, бо тоді людина більше з'їсть. Це добре, як так намучаться. Мені стає, що не переживайте. Ми доручаємо, щоб ви вже до цього не мали діти. Добре. Все, зараз всім на ранку. Все, спасіба нашій вчительці, дякуємо за гарну фізкультуру. Дякуємо, фізіотерапевт. Так ми не знали, що ви навіть врач? Що ви врач? Я фізіотерапевт. Так вона важкий під'їдає, дивіться. Так, забираємо, не знову.